Итак, друзья, всем привет! У нас пополнение, новые жевжики, сейчас я вам их покажу. Также расскажу по барашке, по Машке, по обезьянке, по киевлянке, по всем расскажу. Ну, тюленей давайте потом покажу. Это их самое любимое. Сейчас мы им пораздаем, чтобы они не так шумели. Машульки. Она их как семечки, пин-пин даже и не чувствует. И Линда. Не шумить. Друзья, какие у нас новости? Давайте с самого главного. Сейчас я Линде опилки поправлю, бо... А так. Я опилочки подстеляю, они тогда писают, какают, они впитывают. Ну, более так сухо, более комфортно, более хорошо. Значит, если вы заметили, цих уже немає, тут у нас три свинки сидело, их уже немає. Что я хочу? Цю клетку подремонтировать, там он маленькую ямку выгрызли вони. Подремонтировать, подмазать и перегнать своих, оцих, что я оставлял на свиноматку, сюда. А сюда перегнать Машку. Машка у нас покрита. А Линду на Машкине место. Ну, то есть, вот так сделать. Ну, это сейчас я вам покажу. Пополнение у нас, новые жевжики. Прошу любить и жаловать. Обезьянка не підвела, як кажуть. Ти туди зайди. На іменно після 12 часов. Після 12 на Пасху. Іменно, що називається, пасхальні поросята. От після 12 ночі вона почала, ну так трошки ходориться. І ми до півчетвертого, так? Да? До півчетвертого, да, поки була Пасха, і ми оце все. Ну, півчетвертого ми пішли спати, їх було 11 штук. Я кажу, якщо випаде один, ну, нічого страшного, долізе до всіх. І ми пішли спати, ну, оставили, як є, все нормально, все хорошо, вона не буйненька, спокійна, нормальна свиноматка була, ну, на время опороса. Утром прийшли 12, ну, одного, один попав не в те місто, не в те время, і вона його придавила. Зараз я їх відпущу, щоб вона не кричала. Двері закрию, щоб сквозняка не було. Я і так тут зараз відкриваю тільки одне вікно. Так у мене всі три були відкриті, а зараз відкриваю тільки одне. Ну, хватає. Я щоб поросятам не так сильно сквозило. Зараз їх будемо випускати. Вона якраз повернулася до них. Тихо. Вона, бачите, трошки буйненька це після опороса. В неї таке є. Ну, вроді би. Поросятам вже, виходить, пішли другі сутки. Другі сутки нормально, ну.
Ото в перву після опороса, видать, 12-й вийшов, все нормально, бо він придавлений, був сухий, нормальний порося. Тобто він, видать, зусимарш в місті терся. І, ну, буває таке. Коротше, зараз налічує 11 штук. 11 жевжиків бігають, мотаються. Вона покрита у нас дюрком. І отакі у нас канторята. Оце їм тільки, ну, другі сутки пішли, маленькі ще. Ну, такі бідовенькі. Я їх чого захожу управлятися, і я одразу ставлю перегородку временно, їх туди закриваю. Поки я управився, вона вже поїла, зараз насипав небагато, але поїла. І вони були закриті. Ну, а це відкриваю і все, вже не буду. Може, аж вечором буду управлятися, ще закрию. Бо вчора вони цілий день більш-менш там сиділи, а утром я зайшов то в неї біля вимя. Я їх опять туди, щоб вони не забували, що там тепло, а тут холодно. І вони так зберігаються. От зараз, от, допустимо, зайди сюди, Вік. От зараз ми їх відкрили, а вони все одно там кучкуються під лампою. І оце саме-саме головне, що нам треба, щоб вони там кучкувалися, щоб вона їх не подавила. От вони там в кучки збиваються і все, а не під нею крутяться чи сплять. І вони там будуть в теплі сплять. Ну і так, дасть Бог, зберігаються поросята. Ось вона лягає, а вони під лампою всі. І вже, ну, 100% вона нікого не придаве. Ну я вже дивлюся, що якщо вже пішли другі сутки, всі 11 так після першої ночі більш-менш живі. Тобто, слава Богу, я думаю, все буде хорошо. Зараз вони полізуть до цицьок, вона поверне цицьки свої і буде їх кормити. Ну такі, другі сутки, а вже я ловив, вже кого і не впіймаєш. Такі швидкі бігають. Ну, коротше, отак у нас, отаке у нас поповнення. О, диви, вже побіг до мамки. Давай, качай молоко. Ну, що ти балакаєш? Ні. Головне подальше одійти, а ми потім. Також, друзі, після того останнього відео, що ми знімали, помните, я про барашку, що Машку ми покрили, все хорошо, а барашка в нас ну, проблемна була. Я сказав, в останньому відео ми знімали, я кажу, якщо таке і буде продовжатися, я її уберу на м'ясо і все, під паску уберу та й все. І ми на другий день заходимо сюди в сарай. Віка до барашки, а вона як вкопана, стала і стоїть. Отак ми зайшли, Віка руку на неї, і вона спокійно отак опустила вуха, ну стала, знаєте, свиноматка загуляла. І ми в той же день, це на другий день після ролика, поїхав по дозу, взяв дозу, ну доза була тільки дюрок. Це в нас барашка покрита дюрком, Машка покрита йорширом. І ми її дюрком покрили. І теж вона нормально стояла, нормально прийняла, все хорошо. Та вже скоро буде її перевіряти, будемо, чи не загуляє, вже і 20 днів. Коротше, отак. Так у нас, ну що я сказав? Оце як вона лягає, а вони вокруг, саме-саме хуже оце дивиться, щоб вона ж нікого не придавила, не де нічого. Тікає оттуда, малий, що ти там стоїш? Ну, бачу, там кучкуються, да? Воно більш-менш, а то вони бачать, вона їх не кормить. І туди збивайте, не йди сюди, жевжик, жевжики, туди давайте всі ховайтесь. Ну, обіцянка в нас витягує поросят, десяток для неї це так на легке. Хто повний, ми обіцянки підкидишів кидали і витягує вона хорошо поросят. Ну, вона агресивна, як уже в неї є поросята, звісно, вона агресивна. Так, тільки зайшов, насипав їй корма і все. Да, вона ляже, але вони все одно якось там, бач, кучкуються. От, зараз ідемо. О, бач, на малого, видать, наступила на ножку. Да. Бачиш, він трошки один хромає, чуть-чуть. Ну, я думаю, нічого страшного. О, і туди пошкандибав. Молодець, ото ж туди йди. О, а вона зараз ляже спокійно. І все буде. Лягає, обіцянка, лягай. І позови їх їсти, так. Да. Ти балакаєш, стісняється. Стісняється, ну так, да, воно все одно
Також наші ландрасики, ось такі вже попідростали. Наша нюра, ми ждемо, теж опороса. Та вже скоро, недовго осталось, опорос у нас виходить у тьоті Нюри, у Лінди і Київлянка. Це все воно там день-два різниці у них, вони всі в одне время покриті. Барашку я сказав, що покрита, все хорошо. Ну барашку я переганяти не буду в вольну клітку, бо вона тоді починає на голову лізти. Ну а Машка, пройшло в неї 21 день, провіряли, загула не було, все хорошо. Тобто Машка покрита. Лінда у нас із здоровим животиком. Да, Лінда? Давай, повертайся. А так, давай. Отак. Вона вже хоче кормити поросят, а їх ще немає. Через 2 недели. Ну так, через пару неділь теж Лінди опорос, Нюрки і Київлянки. Дасть Бог, все буде хорошо і будуть поросята. Поросяток, друзі, зразу кажу, бо мені потім дзвонять, у вас скільки свиноматок, у вас що немає поросят на продаж. Поросят на продажу нема. Чого? Бо в мене теж ж ми потихоньку ж вирізаємо тюленів. Те-се. І поросят я хочу оставити собі з Лінди на откорм, з Нюрки і з Київлянки собі. А этот, ну, лишніх на продажу немає. Тобто ніяк. Тут теж ж у нас наші ландрасики. Тут три дівчатки, яку, ну, пару штук із них я хочу оставити на свиноматку. Ну, ось, допустимо, це хороша, і тут ще одна така. І один кабасик. Ну, коротше, теж пару штук оставив на свиноматку. Да? Оце, оця, постійно лізе. Це така, така вредна. Вуха не так, як у ландраса. От, а так це повинно бути. Ну, коротше, отак. Зараз я оцих ось перегоню в оцю клітку. Їм уже скоро буде 7 місяців, ну, зараз їм 6,5 місяців. От, перегоню в цю клітку, і вони там туди-сюди почнуть загулювати. Перві загули вже почнуть бути. І будемо їх теж покривати. Ну, отак, друзі, тут це з київлянкиного виводка, теж потихоньку ростуть. І покажу вам зараз піратіка. Піратіка і дегенератіка. Ось вони, так, да, кучкуються там і все. Вона їх кормила, вона їх зараз кормити не буде. Якщо вона кормила. Ага, все, ідіть, гуляйте. Все, до свидання. Це в нас виходить ці четверо з той же партії, їх 8 було, це київлянкини. Ну а тут наш, десь тут наш піратик. А, він темний, ото він, ось. Оце ось, в опілках зверху в тирці піратик. Ну, теж такі попідростали, нічого так, ростуть. Їда в них постійно є, сундучки повні, у них все хорошо. Також наш дегенератик. Он він біля вікна стоїть, він на ножках самий маленький. Тоже живий, здоровий, рівнявся з усіма. Це їм теж буде через 2 неділі 7 місяців. Їм ще 6,5 цим. Ну отак. В сараї. Отлично. Єдине, що як маленькі поросята, то ми відкрили одне вікно. А так я вже почав відкривати, як тепло на дворі, всі три вікна. Двері закриваю, воно оттуда підтягує, витягує. Отлично. Thank you.
Ага, вона, ми тут ходимо і неспокійна, так? Да? Треба виходити вже закривати. Та я ж вам кинув, що ви. Зараз я вам одного піймаю, покажу. Ось. Сутки пора, ну пуповинка ще, не це, ще пуповина, вон, суха, зараз отпаде, так? Да? Мені пішли другі сутки, ну отакі. Хто це у нас? Коба, так? Да? Кабанчик. Отак. Такий чудний, да? Чудний ти. Пішли до мамки. Ага. Вона їх зараз кормитиме. Так, що ми хочемо? Ну так, так і є, як я й казав, що ми двох штук оцих за цієї партії оставляємо на 12 місяців, то есть, якщо їм зараз 7 місяців буде, ще 5 місяців їх покормимо, подивимося, які будуть вони у 12 місяців. І також у 12 місяців я хочу оставити на 12 місяців гандраси. І для себе сравнити пару гандрасів на 12 місяців і пару цих на 12 місяців і зважу, які будуть краще рости. Ці трьохпородний гібрид або Ландрас Кантор. Це лично я для себе роблю, щоб розуміти в будущому, чим мені покривати, допустимо, Кантора. І хочу знати. Ну, поки, по моїм наблюденням, вроді би ці краще стріляють. Трьохпородний гібрид Одефок. Ну, а там подивимося, як Ландраси. Ландраси, взагалі, по ідеї, вони вначалі такі тупенькі, а потім набирають хорошо. Ну, і я для себе хочу це узнати, щоб понимать, що воно і як буде. Зараз, друзі, виключимо світ, бо мені теж, ми обіцяємо це тривожимо, да? І спокійно вона сама ляже, корме там, встане, поїсть, поп'є водички. Ну отак, а так, отак, оце ми управилися і все. І оце управились, вам показали і уходимо. І оце до вечора. Не забувайте. Ось вони їдять їх. Не будемо їм мішати. Друзі мої, не забувайте. Бачите, хвостик уверх. Пішли, не будемо їм мішати. Виходимо. Все, всім пока і до свидання.